5 листопада на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеця. Доброго дня. Невідомі в масках з пістолетом, ножем та битами пограбували підприємця. Мешканець села Бедевля Тячівського району напередодні ввечері повідомив у райвідділ міліції, що п'ятеро невідомих зайшли у його будинок крізь незачинені двері. Зловмисники почали погрожувати та бити чоловіка дерев'яними битами та вимагати гроші. Пістолетом та ножем погрожували і рідним підприємця, дружині та двом дітям. Господар віддав нападникам 100 тисяч гривень та 4 тисячі доларів, після чого вони вийшли з будинку та зникли у невідомому напрямку. Постраждалий підприємець отримав забійну рану голови, його син – садне обличчя. З місця події правоохоронці вилучили спортивну сумку та зламану биту. Розпочато кримінальне провадження. Небезпека згори. В Ужгороді окультурюють аварійні дерева. Наразі загрозливе для пішоходів транспорту гілля обрізають уздовж вулиці Гагаріна. Всього планова сезонна чистка охопить 500 дерев поблизу центральних автомагістралей. Обрізання одного обходиться місту орієнтовно в 150 гривень, враховуючи витрати на роботу підйомника та процедуру утилізації сухих решток. На даний момент обрізано близько 100 дерев. На вулиці Гагаріна, сквер Шандора Петтіфі, сквер Роторійський, по вулиці Підгірній, Собранецький. Приблизно 100 дерев вже обрізано. У нас є спеціальна машина, яка подрібнює гілля. Ми то завозимо на підприємство, потім використовуємо для мульчування квітників по місту також. Найближчим часом працівники міського зеленгоспу здійснять обрізання гілок іще на 400 деревах. Робота на окремих вулицях, приміром, на Загорській, вимагатиме тимчасового перекриття автомобільного руху. Конкретний час проведення робіт служба повідомить, узгодивши з керівництвом ДАІ. Землю не копають, хімію не застосовують. Ентузіасти на своїх ділянках методом органічного землеробства вирощують практично все – від звичайної картоплі до екзотичних фруктів. В чому полягає основний принцип виготовлення екопродуктів? Чи готові мешканці краю перейти на органічну продукцію? Дізнавалася Наталія Ігнаці. Якщо буде можливість, чому б і ні? Звісно. От у мене кінза росте, всякі травки. Маю дачу, готовий. Мабуть, в нашій країні це важко. Вирощуємо. Від цибулі, чеснока, петрушки, укропа, моркви, капусти. Я вирощую. А що вирощуєте? Крумплі, фасолі, бураки, вшитки. За останні 15 років кількість зелених господарств у європейських країнах зросла в 20 разів. Люди згодні платити за чисті харчі від 10 до 50% дорожче. У нас такі продукти ще не дуже популярні. Проте багато хто воліє купити овочі, фрукти з червоточинкою на базарі в бабусі, а не гарні, як намальовані у супермаркеті. Тож потенційний інтерес до органічного землеробства, а саме екопродуктів, у краян є. Принцип органічної продукції полягає у повній відмові від хімікатів. Це чистий продукт, який іздавна наші предки його потребляли. Це продукти без ГМО. В органічному виробництві ґрунт не орють і навіть перекопують мінімально. Застосовується тільки підрізка бурянів плоскорізами чи просто скошування. Михайло Куртинець зізнається, що 4 роки тому ще використовував хімікати і генетично модифіковані організми. Проте тепер його ділянка виключно органічна. Михайло Іванович такий не один. В селі Оноківці є багато любителів здорового харчування, які вже стали членами клубу. Зараз вже 3 роки я в клубі органічного землеробства і я хімію не використовую. Я все зробила, обклала шифером, зробила грядки, по яких я не ходжу. Я сугубо їх обробляю тільки плоскорезом і мульчую. Оце тепер листя, коли збері, все тепер палять, кругом дими йдуть. Листя ми ніколи, ніхто не спалює. Все це складається в компостні кучі. Ці компостні кучі потім використовуємо все на грядки. Крім того, одразу видно і душа радується тому, як воно гарно росте від цих органічних добрив і яке воно все корисне і добре.
листя не спалювати, зелень з грядок не збирати, а тільки вкривати поверхню ґрунту екологічно чистим добривом. Для цього підходить все – від кухонних відходів до обрізаних гілок та посліду тварин. За таким принципом сім'я бабуків вирощує різноманітну продукцію та навіть екзотичні фрукти. Ну, різні яблуні в мене, по-перше, яблуні дуже багато, груш, слив. Я так кажу, щоб каскадом росли. Рання, середня, пізня. Ну і таких екзотичних так посадив. Інжир росте, хурма росте тут прекрасно, росте тут ірга росте, і росте карельські в мене такі, тут маю саджанці інтересні. Щоб виростити хурму, ківі, інжир в домашніх умовах, не обов'язково використовувати хімію. А можна це зробити природніми методами для здоров'я органічним землеробством. Урожай ківі збирають в Ужгороді. Ця екзотична ягода має в обласному центрі понад 20-літню прописку. Морозостійкий сорт під назвою «Ківі Карпат» вивів місцевий селекціонер Генріх Стратон. Тепер на 8 сотках маточної плантації щороку вдається зібрати до тонни поживних фруктів. Він їх не продає, він над ними експериментує. Ужгородець Генріх Стратон починав працювати з ліаною ківі ще на початку 90-х років. Частина найкраща для ведення бізнесу. Та у той час селекціонер про це й не думав, адже усі свої знання інвестував у науку. Тепер може тішитися, Закарпаття таки придатне для ківі. Урожай ківі, як і в цьому році, як і в минулі роки, хороший. Тут нет переривів, як, допустим, у плодових деревів, яблуні, груші, що буває год, через год урожай йде. Ківі плодоносить регулярно, кожен год, не менше 25-30 кілограм з куста. Закарпатські ківі за смаковими якостями не поступаються своєму новозеландському чи італійському родичу. А ось додаткові переваги має. Рослина витримує до 35 градусів морозу і не потребує хімічного підживлення та обробки, оскільки стійка до хвороб. Я думаю, що якщо б Закарпатці реально взялися, да, за вирощування цього фрукту, який дуже має багато вітамінів, то Закарпаття би в найближчий час і прославилося вирощуванням дійсно екологічно чистим ківі. Мрія селекціонера – великі плантації ківі на Закарпатті. Але для цього потрібні серйозні інвестиції, тому зараз головна робота – над сертифікацією сорту та поширення його серед любителів екзотичних фруктів та ягід. Більше 190 тисяч закарпатців страждають зайвою вагою. Порівняно з минулим роком цьогоріч цей показник в області значно знизився. У 2012 році людей із діагнозом ожиріння налічувалося 238 тисяч. Проблема зайвої ваги стала актуальною не лише у Європі та США. В Україні це питання порушують дедалі частіше. Фахівці кажуть, що саме під час зимового періоду шанси поглачати є набагато більші, аніж в іншу пору. Аби бути здоровим та струнким, спеціалісти радять правильно харчуватися та вести активний спосіб життя. Які продукти варто споживати у зимовий період та як зберегти чудову фізичну форму – дивіться далі. Ймовірність набрати зайві кілограми взимку збільшується, аніж в будь-яку іншу пору року. Аби зберегти форму і водночас зміцнити імунітет, спеціалісти радять відмовитися від солодощів, кави, алкоголю, фруктових фрешів та продуктів, які містять велику кількість жирів і вуглеводів. Натомість рекомендують збалансоване харчування в правильний режим. Обов'язково снідати. Для сніданку їжа має бути грубого помолу. Найкраще підходить це овсянка, яка заварена разом із сухофруктами. Споживайте оріхи, вони дуже корисні, містять велику кількість вітамінів і мікроелементів. Не забувайте про цитрусові. Взимку людина менше рухається, а це ще одна причина зайвої ваги, наголошують медики. Тому для підтримки відмінної фізичної форми 40-60 хвилин піших прогулянок вплинуть і на зовнішність, і на хороше самопочуття. Свій рецепт зовнішньої та внутрішньої гармонії має й ужгородка Олена. Дівчина 8 років присвятила себе силовому фітнесу. Запорука відмінної фізичної форми – це активний спосіб життя та гарний настрій, переконана спортсменка. Щоб гарно виглядати, основними елементами є це збалансоване харчування, здоровий сон, активність, тому що життя – це рух, постійний рух. Фізичні вправи і, звичайно, позитивний настрій. Самі ж ужгородці переймаються власним здоров'ям, віддають перевагу не модним дієтам, а традиційному заняттю спортом. Я їм як слон, хоча по мені цього не сказати ніколи.
Я, звісно, ходжу у спортзал і є певний вид якоїсь дієти і у мене. Певний спосіб життя, треба висипатися і не сидіти на місці, постійно рухатися. Треба займатися спортом, це найголовніше, ну і слідкувати за тим, що їш. Я ходжу у спортзал обов'язково 3 рази на тиждень тренування. Намагаюся, дуже стараюся підтримувати харчування збалансоване. Альтернативу дієтам спеціалісти радять шукати і у збалансованому харчуванні. Попереджають, під час зимового періоду необхідно дбати як про внутрішній стан організму, так і про зовнішній вигляд. Зимній період підвищується не тільки імунітет організму, але й потрібно підвищати імунітет кожи. Для цього використовуються вітаміни, збалансоване питання, більше овочів, більше фруктів, більше вітаміна С, фрукти, які содержать вітамін. Під час зими ймовірність поглачити збільшується. На сьогодні більше 190 тисяч краян страждають надлишком ваги. Порівняно з минулим роком цей показник значно знизився. У 2012 році людей із діагнозом ожиріння налічувалося 238 тисяч. Із них більшість – сільські мешканці. В місті люди більш обізнані з тим, що має бути баланс між тим фізичною активністю і кількістю спожитих калорій. В сільській місцевості люди менше про це думають, в них більш таке натуральне харчування, вони більше працюють фізично, але обмін, ну, якби рівновага має бути чітка. Ожиріння є світовою проблемою, тож з кожним днем вона зростає у світі та Україні. Наслідки зайвої ваги призводять до серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та онкологічних захворювань. Збалансоване харчування та рухливий спосіб життя допоможуть уникнути цього, переконують спеціалісти. У листопаді в Україні очікується перша хвиля захворюваності на грип. Другий підйом прогнозують наприкінці січня у лютому. За словами головного державного санітарного лікаря Анатолія Пономаренка, циркулюватимуть штами 3 основних вірусів грипу. 2 – типу А – Каліфорнія та Вікторія, і типу Б. Найефективнішим засобом профілактики хвороби медики вважають вакцинацію і радять робити щеплення проти грипу до початку епідемії. До новин спорту. З 1 по 3 листопада в Ужгороді тривав традиційний вже 12-й дитячо-юнацький турнір з футболу пам'яті арбітра міжнародної категорії Володимира Югаса. Участь у змаганнях взяли 38 команд з Росії та України. Він міг би обслуговувати футбольні матчі чемпіонатів світу та Олімпійських ігор, проте рано пішов із життя. Утім, і так увійшов в історію. Як арбітр проводив матчі чемпіонату вищої ліги та Кубка України. Поєдинок фіналу чемпіонату світу серед військовослужбовців, ігри Єврокубків і за участю національних команд. А ще Володимир Югас був лайнсменом ФІФА, головою Федерації футболу Ужгорода та заступником директора міської ДЮСШ номер 1. Його любили діти. На що відповідав такими ж почуттями і багато робив для спортивного зростання насамперед хлопчаків. Саме тому в обласному центрі уже традиційно та символічно. У ці перші листопадові дні пройшов у 12-те дитячо-юнацький турнір із міні-футболу пам'яті Володимира Васильовича. Його добре пам'ятають ті, з ким не один рік виходив на зелені газони багатьох міст. Пам'ятаємо його як щиру, в таку самовіддану для футболу людину, яка дійсно хотіла зробити все для того, щоб футбол на Закарпатті розвивався і був дійсно займав перші передові місця серед українських дитячих футбольних шкіл. На турнірі змагались хлопчаки 2005 року народження. Усі вони люблять футбол, прагнуть особистих і командних перемог. Я недавно грав в футбол. Футбол мені подобається, я хочу виступити файним воротарем. Отримавши благословення від організаторів, зокрема і від Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, учасники взялися за свою звичну справу – повели суперництво у боротьбі за нагороди. А претендентів вистачало.
38 команд із України, Словаччини та Угорщини з'ясовували звання найсильнішого. Не випадково ігри тривали цілих 3 дні на декількох спортивних базах Ужгорода та Ужгородського району. Зрештою, визначилися й переможці. У суперечці за 3-е місце кращою стала Івано-Франківська Ніка. У завершальному матчі вона з рахунком 1-0 здолала Дию США-15 з міста Київ. Головний же приз здобули вихованці тренера Василя Ороса – спортивно-дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву. У матчі за 1-2 місця господарі впевнено здолали Одеску Дию США-11 з рахунком 3-0. На Закарпатті оголосили штормове попередження. Як повідомили в обласному гідрометеоцентрі, протягом дня 5 листопада очікується невеликий дощ. Проте вночі та вранці 6-го на території області очікуються сильні, місцями дуже сильні дощі. У середу на річках області відновляться підвищення рівнів води. 6 та 7 листопада в нижніх течіях Боржави та Латориці рівень підвищиться, як очікують, на 2-3 метри з початковим виходом води на заплаву. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19:00. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.